Існує хибна думка, невірна думка, що люди думають і вважають, що новий місячний рік за хіджрою – це і є дата самої хіджри. Оскільки літочислення ведуть від хіджри або за хіджрою, кажуть, да? Безпосередньо саме переселення, сама хіджра пророка, саллаллаху, вона почалася 27 числа місяця Сафар. Шлях переселення пророка, мир йому, разом з Абу-Бакром – це шлях довгий, важкий, який зайняв півмісяця. Почали вони з дому Хадіджі, потім печера Бик, де вони пробули там 3 доби. Потім вони пішли вже печера Бик в іншому напрямку. Якщо Медіна там, печера Бик тут, щоб ви розуміли. Потім вони йдуть на Куба в сторону Медіни і проходять 380 кілометрів, і історики зазначають 29 малям вехи на шляху. Тобто там, де вони або зупинялися, або щось робили, є сповіщення з цього приводу.